Друзі, вітаю вас. Абсолютно очевидно і абсолютно зрозуміло те, що ми з вами зосереджені в першу чергу на тих подіях, які відбуваються на фронті. І в той час, як наші бійці з кожним днем наближають нас до перемоги, наші політики теж роблять свою роботу, і хочеться сподіватися, що роблять вони її так само успішно і старанно. Ну, принаймні, один з них, так це точно, це Олексій Гончаренко. До речі, одразу хочу попросити вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал Олексія. Я, власне, чому задала про політиків? Тому що, якщо ви слідкуєте за новинами, а ви, аудиторія каналу Олексія, звичайно, що цікавитесь всім тим, що відбувається не тільки у нас в країні, а й далеко за її межами, напевно, що чули про те, що нещодавно у Копенгагені, у Данському, так, відбулася мирна конференція щодо завершення війни Росії проти України із залученням країн глобального півдня, так, і ініціативу щодо проведення цього форуму, мирної конференції, хто як її називає, ця ініціатива належала Києву, тобто Україні, нам з вами. Ну, власне, що нам з цієї конференції, що там були за підсумки і чому, власне, її проведення і підготовка до неї були аж так занадто засекречені. Зараз з усім цим будемо розбиратися з моїм гостем. Ним є Андрій Шкіль, засновник фонду українсько-європейських ініціатив, народний депутат трьох скликань, експерт з міжнародних питань. Пане Андрію, я рада вас бачити і чути. Дякую, Назар. Так, ну, питання, що зрозуміти, що то була за конференція на рівні радників голів держав з безпеки, так? Склад цієї конференції, ці країни, які брали в ній участь. Чому її зробили засекреченою? Ну і що нам, українцям, що за підсумками цього форуму? Ну, засекреченою її зробили німецькі ЗМІ. Я дивно, чому саме німецькі ЗМІ зреагували в такий спосіб. Напевно, через те, що інформація була надана їм через джерела про цю конференцію, через джерела в Міністерстві закордонних справ. Тобто неофіційно вона була оприлюднена на сайті міністерства. Не була подана такі от широкі публіці на якісь прес-конференції і таке інше. З іншого боку, в принципі, це ніколи традиційно і не робиться, тому що якщо є ініціатор і організатор і учасники, то інформують про заходи ініціатори конференції, Україна, а з другого боку організатори, тобто Данія. Ну і відповідно, якимсь чином співпраця між організаторами, ініціаторами і німецькими ЗМІ не відбулася. Тому, властиво, це провідні німецькі видання, ну, в першу чергу електронні, повідомили про те, що ця конференція є таємною, секретною, ні для кого не відомою. Ні, це абсолютно офіційна ініціатива, про неї було повідомлено на сайті президента, представляв Україну на цій конференції Єрмак, і вона зводилася до того головний, тобто, ясна річ, що все оберталося головним, тобто найважливішою темою була Україна, війна Російської імперії проти України, тобто загарбницька війна, яким чином виконати 10 пунктів, які запропонував президент мирної угоди, і яким чином це все організувати за допомогою глобального півдня. Тобто тут Данія виступила, попри те, що це є північна країна, вона виступила майданчиком для організації дискусії між глобальним півднем без Китаю, бо Китай здалеку привітав цю конференцію, і без особистої присутності Салівана, який мав бути, але він зв'язався з учасниками конференції через відеозв'язок, бо були відкликані усі закордонні візити усіх офіційних осіб Сполучених Штатів в зв'язку з цим походом чи повстанням, чи заколотом Пригожина. Тобто вже хто як оцінює, але тим не менше американці оцінили це серйозно, і тому відкликали усі свої офіційні делегації за кордон на той момент, тому що не мали точного сценарію, яким чином будуть розвиватися події на Росії. І тому тут немає нічого таємного, але є дуже, як кажуть, приємно, тому що добра дискусія, добра участь була представлена Індія. І Індія насправді для України, чи за допомогою данського майданчику, чи за допомогою європейського, чи за допомогою особистих стосунків між Моді і Зеленським, має вибудуватися в абсолютно інакші оновлені стосунки. Тому що для України Індія набагато більш важливіша, ніж Китай.
попри всю зануреність українського довоєнного виробництва у китайський ринок запчастини, китайський ринок надання послуг і таке інше, тобто на співучасть у виготовленні тих чи інших продуктів, потрібно виходити, максимально виходити з Китаю і знову ж таки максимально зближуватися з Індією. Індія – це нова економічна потуга, яка народжується на півдні, це інакша структура, це структура з значно більшим елементом демократії, ніж абсолютно недемократичний Китай. Чи обговорювали взагалі в Копенгагені питання, як Європі жити після війни? І чи досі повної впевненості у Європі щодо нашої перемоги немає? Ні, ну, тут вже минув цей поріг невпевненості у перемозі. Він, тих, хто сумнівається, звичайно, поки що залишається достатньо. Соціологія цьому підтверджує. І такі припиняльники війни, миттєвих припиняльників війни достатньо є серед виборців європейських. Але тим не менше глобально, і головне, що концептуально еліти і істеблішмент європейський вже прийшов цей поріг. Вже мир бачать вони тільки після того, як будуть виконані. Десь головний принцип – це виведення військ на межі кордонів 91-го року і в подальшому застосування усіх державних засобів, міжнародних державних засобів з приводу притягнення Росії до відповідальності. Чи це буде там контрибуційні заходи, чи це будуть судові, кримінальні. Тобто це питання ще дискутується. От в цій площині немає ані згоди, ані одностайності такої, ну скажімо, яка є, наприклад, в членство України в НАТО. Там 20 країн вже чітко визначились, що якнайшвидше Україна має стати. І найпростішим шляхом в НАТО Україна має зайти. То з приводу того, що буде після того, коли будуть викинуті російські загарбники з території України, ще в межах кордону 91-го року, що буде потім, що буде названо перемогою, то дискусія. Чи буде суд? Зараз трошки призупинилися всі процеси, які ініціювала Велика Британія, і традиційно це така дуже юридична країна, яка обслуговує міжнародні юридичні процеси дуже багатьох держав. Їхня ініціатива британців була негайно, буквально в березні цього року, оскільки часу минуло, створення спеціального суду. Ні, все далі впирається в Міжнародний кримінальний суд, виданий мандат на арешт Путіна і так далі. Тобто тут це більше намагається це видавити у свисток, цей пар, який накопичується в питанні того, є ця пара, яка накопичується в питанні того, яким чином притягати Росію до відповідальності. Бо притягати треба, бо попри всю яловість, попри всю таку дуже велику заскорузлість і залежність від великих гравців, Організація Об'єднаних Націй все-таки назвала так дуже маленьку цифру, 77 осіб, які були страчені Російською Федерацією позасудово. Це кримінальний суд, це 77 державних вбивств. Це великий показник. Так, звичайно, ми розуміємо, що це цих вбивств значно, може кратно більше, але слідча система, яка була задіяна в Організації Об'єднаних Націй, довела 77. І отут проблема є європейських українських партнерів. Але вже немає проблем в тому, що назвати перемогою. Що буде сприйнято спільно з Україною і європейськими партнерами як перемога. Під час зустрічі з журналістами радник у президента пан Єрмак, він казав про те, що всі країни, які брали участь у цьому мирному форумі в Копенгагені, вони там демонстрували свою прихильність статуту Організації Об'єднаних Націй, принципам основним міжнародного права. І знову ж таки, от всі ці фрази, які щойно сказали, статут Організації Об'єднаних Націй, міжнародне право, все це речі, які, ну, скажімо так, вони в руїнах. І все це впирається в замкнуте коло. Чи буде, на вашу думку, можливо, найближчим часом напрацьований якийсь більш дієвий механізм, як боротися з Росією, зокрема? Ні, за допомогою Організації Об'єднаних Націй жодних механізмів нових, ніж є, не буде напрацьовано. Треба використовувати старі, і Україна тут треба віддати належне. Усі ті кволі, слабі і неістотні, але є вони існують, і вони
все одно додадуть пізніше до вирішення, що робити з Росією після перемоги України, використовує все те, що всі інструментарії, які є в ООН. ООН зміниться тільки після перемоги України, тільки після того, яким, коли будуть країни нараджуватися, що зробити з Росією, яким чином стягнути з неї, тобто привести її до відповідальності, стягнути з неї виплати, тобто контрибуційну відповідальність, ввести Росію в контрибуційну відповідальність, то тут не обійдеться без оновлення або оновлення Організації Об'єднаних Націй, або створення паралельної або спеціальної структури. В будь-якому випадку реформація гряде. Просто ця реформація не може бути сьогодні, зараз. Так вимагати необхідно, і треба залучати партнерів, треба наголошувати, уяскравлювати проблеми, які є в Організації Об'єднаних Націй, питання того, як прийняли Росію після розпаду Совєтського Союзу, саме Росія стала спадкоємцем абсолютно не в повні законним, тобто там є 70 на 30, 70%, що це є незаконно, і тільки 30% законності. Тут виняткове право було застосоване до Росії з приводу правонаступництва Росії від Совєтського Союзу щодо перебування в Раді Безпеки. Це треба робити, але не потрібно робити ставку на те, що ООН вирішить проблеми України між Україною і Росією. Не вирішить. Тобто це вирішить Збройні сили України вирішать. Це вирішить міжнародна коаліція, яка буде тиснути, яка формується зараз, і ще більш активною вона буде після перемоги України тиснути на Росію. Тому тут відпрацьовувати усі моменти, які створює існування Організації Об'єднаних Націй, весь інструментарій, але паралельно це так і робиться. І, до речі, що було таким тригером Данської конференції, окрім того, щоб залучити країни глобального півдня, це ще поінформувати і проговорити питання мирної конференції в Україні. В Києві пропонується зробити в Києві, я думаю, все ж таки це буде краще зробити десь на заході України, але тим не менше на теренах України це буде зроблено, і це одна з причин, чому була проведена ще ця Данська конференція. Це одне з питань, яке обговорювалось зі всіма учасниками. За результатами цієї конференції, чи зрозуміло вам, чи вірите ви в те, що дійсно цей мирний саміт, про який ви щойно сказали, що він буде проведений, ну хоча б, як наші західні партнери кажуть, до кінця цього року? До кінця цього року це такий дуже оптимістичний сценарій. Все буде залежати, знов-таки, ми повернемося до того, що ви почали, що головні актори, головні дієві особи і в українській дипломатії, і в українському політикумі є Збройні Сили України. Які би будуть успіхи наших воїнів, наших вояків на фронті Східному, Південному, такими будуть і темпи проведення мирної конференції. Тому кінець року – це оптимістичний сценарій. Я особисто вважаю, що таким більш притягнутим до правди буде все-таки сценарій наступного року. Не кінця наступного року, і не швидше всього це буде весна, тоді, коли буде вже або пост різдвяна активність буде відновлена. Десь приблизно так це буде виглядати. Або принаймні тоді, після Різдва, ми вже отримаємо чітку дату, місце і проведення, і кількість, і перелік учасників. Це десь приблизно, тому що насправді це буде ближче до всім зрозумілого, не тільки нам, українцям, але всім зрозумілого кінця цієї війни. Коли вже воно буде не на далекому горизонті, а на ближніх позиціях буде зрозуміло, що Росія зазнала нищівної поразки. Країна, яка приймала цей мирний саміт, форум, конференцію, Данія, так? От чому ця країна, на вашу думку, почала відігравати таку важливу роль серед союзників? Дивіться, держава, яка почала навчати пілотів, так, на F-16, яка надає нам зброю, і, власне, от гаубиці Цезар, так, вона нам надає. Ну і, власне, проводить секретні саміти. Ну, дивіться, тут якраз найкращим поясненням цьому є соціологія. Північна Європа підтримує Україну від 80%. Ну, можна від 80% підтримка. Тобто не до, а від. Тому це пояснення. Чому саме Данія? А що ви це показуєте? Чому скандинави так підтримують Україну?
Ну, я би сказав, що це так дуже широко Скандинавія, це Північна Європа. Туди входять і Балтійські країни. Я би відносив до цієї Північної Європи Польщу, бо географічно це північна країна, ну, вона межує з Балтикою, всі країни, які межують з Балтикою, ну, мають, для мене це так би північна, значно північніша Європа, ніж Угорщина, чи там, я не знаю, Італія. Ну, зрозуміло, що Італія – це вже зовсім. Чи Болгарія, ми можемо так взяти. Тобто, країни Чорноморського узбережжя – це південь, країни Балтійського узбережжя – це північ, Голландія в тому числі. Тому тут, чи Нідерланди. Тому тут пояснення тому, питання тепер, чому такий відсоток. Тому що протистояння, завжди було протистояння в Європейському Союзі північа і півночі і півдня. Багато, ми не будемо брати економічні, культурні, багато оцінка ліберальних цінностей, оцінка того шкоди, яке завдає довкіллю, ми знаємо, яка вона, наскільки активнішою є Північна Європа. Це ми відкладемо. Ми візьмемо тільки одну частину, це оцінка співпраці з Совєтським Союзом. Найзапеклішими борцями з співпрацею із Совєтським Союзом була Північна Європа. Найзапеклішими противниками проведення нафтопроводу і газопроводу «Дружба», чи як там вона називалася, це газогонів і нафтогонів, була Північна Європа. І за, властиво для того, щоб довести непотрібність і помилковість проведення цих газогонів, Норвегія почала всупереч усім економічним даним, всупереч, ну, скажімо, логіці економічній, розробляти підводні газові нафтові родовища. Розробила і усе успішно вона і вдалося, але це було пов'язано із протистоянням з Центральною і Південною Європою, Центральною Західною Європою. Це Франція, Німеччина, яка палали бажанням, особливо Німеччина, отримати дешевий газ для того, щоб зменшити вартість своєї продукції і звищити її конкуренційну експортну потужність. Ну, в першу чергу автомобілів німецьких, які властиво на російському газові і дешевому, і завоювали світ. Тобто вони збудувалися, досягли того рівня, який має зараз. І Північна Європа постійно мала іншу точку зору з приводу того, яким чином має розвиватися Європейський Союз, яким чином має розвиватися НАТО в тому числі. Тому була затримка з вступом Швеції до НАТО через те, що шведи вважали, що рівень забезпечення інвестицій у зброярську промисловість був значно нижчим, ніж цього не було необхідно для оборони європейського континенту від постійної перманентної совєтської загрози. Решта світу не бачила цієї загрози. Відбувалася постійна співпраця. Італія будувала завод «Фіат» в Тольятті. Французи забезпечували культурний обмін потужний. Потужнішого, напевно, ніхто не робив, тому що краще перелік французьких лекторів, ніж мешканців Совєтського Союзу тодішніх 70-80-х років, хіба французи знають. Тому що був потужне бажання іншої Європи впливати на Совєтський Союз не в спосіб протистояння. Скандинави були не такі. Вони пам'ятали дуже добре російсько-фінську війну. Дві війни, можемо пригадати, була перша війна одразу після здобуття Фінляндії незалежністю. Не впоралися з поваленням тодішньої влади в Фінляндії. І потім друга перед початком Другої світової війни. Підписали угоду з Німеччиною про поділ Польщі і напали на Фінляндію. Ну, тобто в стилі Совєтського Союзу. Але це не зникло, тобто змусив Совєтський Союз західних партнерів виключити Фінляндію із безпекового простору, не дозволили війти до НАТО і з таким величезним кордоном Совєтський Союз, звичайно, не впорався. Це все відклалося в пам'яті, в національній свідомості, у формуванні національного політичного ландшафту усіх країн Балтійського узбережжя, в тому числі і Польщі. І тому тут дивуватися цьому не вартує, вартує тільки використовувати це. І мені здається, що Данія є найкращим оператором використання такої потужної підтримки. Данія – виробник F-16. Чому саме в Данії навчаються пілоти? Бо Данія виробляє ці літаки за ліцензію Сполучених Штатів, звичайно, все зрозуміло. І зможе передати Україні ці літаки тільки за дозволом Сполучених Штатів. Але Сполученим Штатам буде дуже незручно відмовити Данії в наданні цих літаків, враховуючи, що Копенгаген вже підписав з Вашингтоном угоду про обмін F-16 на F-35. Тому тут ініціатива дуже математично виверена. Все достатньо, як кажуть,
по-скандинавському, з холодним оком, але з швидкими темпами. Все це робиться дуже якісно, і я думаю, що це головний тригер тиску на Сполучені Штати зараз створює Північна Європа. І тому реагує Австралія з Хорнетами, тому реагують решта віддалених від Вашингтону точок. Японія реагує в автономний спосіб в підтримці України. Тому було відмічено, окрема зустріч була Єрмака з представником Японії, і це правильний наголос, тому що я ж кажу, що на глобальному півдні мають бути два головних партнера України: Індія в цій частині і Японія в іншій. Так, треба розвивати також з Південною Кореєю стосунки, але Південна Корея – це більше такий американський анклав, тобто це все буде залежати від стосунків України з Вашингтоном. Я знаю, що ви багато років живете у Франції, так? Перед всю країну. І от на вашу думку, як сталося, що Макрон від таких спроб зрозуміти Путіна перейшов до постачання для України далекобійних ракет і от уламки цієї французької ракети? Вони були виявлені під час удару по Чонгарському мосту. Ну, ракети називаються по французькій транскрипції «Скальп». Так, це дуже взагалі неймовірна історія. Ще рік тому було би уявити, що «Скальп» буде наданий Україні, французькій ЗМІ. Нам жоден я не бачив би, щоб це допустив. Хоча б в своїх думках з приводу цього. В бажаннях так, а в думках, що це буде надано, ні. Франція є лідером в ракетному виробництві в світі. Особливо це торкається повітряних ракет, повітря-земля і повітря-повітря. Земля-земля тут Сполучені Штати значно випереджують Францію, але друге місце є у Франції. Тому тут французька зброя – це загалом це окрема історія, скажімо, гордості за країну. З приводу того зміни настроїв. Звичайно, що прогресія в французькому суспільстві відбувалася стосунково до того, яким чином відбувалася прогресія України в боротьбі з російськими загарбниками. Зростала суспільна підтримка. Але коли говорити про еліти, то тут формування відбувалося достатньо складно. Ну, я хочу нагадати, зараз от всі знають, що тепер, напевно, нема таких людей, які не знають про ЧВК Вагнер і Пригожина, то першими з ними познайомилася Франція в Центральній Африканській Республіці, куди війська російські, а пізніше виявилося, що це війська Вагнера, були скеровані за мандатом ООН. Вони там мали підтримувати мир в Центральній Африканській Республіці. Як би це не звучало, зараз комічно, але тим не менше так це сталося. І багато разів Франція зверталася до своїх європейських партнерів, до України, зокрема, з приводу підтримки французьких дій у нейтралізації Вагнера в Африці. Крім 20 європейських країн, ніхто не відгукнувся. Україна також не відгукнулася. Так, тоді це ще було до глобальної інтервенції, але тим не менше на Францію... А я перепрошую, а що самі французи робили у Центральній Африканській Республіці, що їм так потрібна була допомога? А що французи робили? Французи боролися з... Була там проводена перманентна антитерористична операція. Спочатку це був Бархан, ну, скажімо так, це велика операція Бархан, яка залучала 5 тисяч французьких військових, які були розкидані точково по 7 африканських країнах. Тобто це Центральна Африка, в тому включно, і боролися з ісламськими терористами, тобто ісламською державою. ІДІЛ тут був головною причиною розташування там такої кількості військ. До того там були просто умовно консультанти і іноземний французький легіон, який час до часу задіювався в тих чи інших конфліктів, які виникали спонтанно в цій частині, це підмандатна територія Франції. І Франція взяла на себе ініціативно забезпечення безпеки там. Це їй вдавалося достатньо успішно. Пізніше, коли переформатувався ІДІЛ і значна частина терористів повернулася в Центральну Африку, то тоді було залучено, Франція звернулася і за допомогою 20 європейських країн
відгукнулися, ну, Сполучені Штати відгукнулися фінансово, не людським ресурсом, а решта і людським ресурсом в тому числі. І такі, була спільна вже тоді інтернаціональна антитерористична кампанія, яку проводила Франція на запрошення офіційних влад тодішніх країн. І пізніше, коли в Центральній Африканській Республіці змінилась вже вкотре, там, в п'ятий раз влада, ця влада попросила піти французькі війська і звернулася до ООН з тим, щоб їм надали миротворчий контингент. Миротворчий контингент зразу натякнули, що вони дуже хотіли, щоб це був російський миротворчий контингент. Ну і відповідно Франція втрачала. Потім вона Франція вийшла з Малі, з Суда, ну, з багатьох країн. Тобто зараз фактично згорнута операція Бархан, і вже вона не проводиться Францією. Просто є так звані консультативні структури, які забезпечують візуальну присутність французьких сил безпеки. Радше це вже не військо, а тільки сили безпеки. І тому з Вагнером познайомилися вони дуже давно і дуже щільно. Так? Просто цікавить, яка трансформація у свідомості самого Макрона відбулася, що він розуміти Путіна. Повернемося до Макрона. Дивіться, тут треба для того, щоб розуміти дію французької влади, треба завжди відокремити Макрона, Олана, Саркозі, відокремити від персональних, скажімо так, етикеток. Стара дипломатична школа Франції збудована на позиції Талірана. Це відомий міністр закордонних справ, це толерантність, звісно, багато що утворено різних прикметників від його прізвища. Талеран стверджував просту істину. З ворогами ти маєш бути близько і сердечно, з друзями як ви. Тому постійне занурення і пірнання стосунки з ворогами без протистояння з ними – це французька традиційна політика. Завжди проводили всі без винятку. Деголь, Міттеран, хоч вони всі різних політичних поглядів, Помпіду, всі президенти Франції, всі очільники держави, вони проводили одну і ту саму політику з ворогами Франції. З друзями різна політика була. Була абсолютно величезна, потужна сварка з Сполученими Штатами, вихід з НАТО, будівництво власного ядерного потенціалу, власного авіаносного флоту і так далі. Тобто це була ця історія. Зараз лишилося від попередніх дипломатичних шкіл, лишилося школа Талеран. Скільки можна з ворогом говорити, стільки буде говорити Макрон. Але це позиція якби дипломатичної школи. Є ще школа безпекова. Макрон перший називає, він приходить до влади на 17-му році, він називає, що це європейська війна. Немає ніякого конфлікту в Україні. Це війна в Європі і це є війною. Це не обмежена терористична операція чи антитерористична, чи будь-яка інша. Це війна, це загрожує Франції. Франція має повернутися на військові рейки. І він повертає Францію в 17-му році на військові рейки. Будується, закладається новий авіаносець, згортаються програми закривання виробництва, замикання виробництва ракет, літаків. Все мало бути замкнуто. Франція не мала нічого пускати, крім продуктів харчування, бо мир, нічого не буде змінено, все спокійно, є там локальний конфлікт, завтра його не буде. Тобто свідомість війни була одразу, і це було проголошено десятки разів на сотнях ефірів ним особисто. Це позиція головнокомандувача, це позиція представника держави. Разом, паралельно з тим, наголошував Макрон про смерть мозку НАТО. Бо тяжко було зрозуміти молодому політику, який прийшов до влади і побачив, що головними ворогами, найбільшими ворогами, в Європі до європейських, які є членами НАТО і ЄС, є Туреччина і Греція, які до цього часу мають заморожений нерозв'язаний конфлікт на терені Кіпру, де стоять турецькі окупаційні війська на території незалежної держави Кіпр, окуповують його північну частину, і таким чином обидві країни, крім за винятком Кіпру, Греція і Туреччина і членами НАТО. Тому це виглядало дещо, ну скажімо, м'яко кажучи, дуже дивно для людини, яка в цьому розібралася і зрозуміла. Для багатьох європейців просто вони забули про це. Так конфлікт давно був. Макрон на цьому наголосив. І далі він почав говорити про необхідність європейської безпеки, автономної.
і властиво зміна ставлення до України була до членства в НАТО, в всіх безпекових європейських структурах, була одразу, це було помітно по тому, яким чином, тобто як часто почали їздити представники України до Франції. Тобто так, візуально виступав Макрон, виступав тодішній прем'єр, який казав, що та дуже далека дорога України до ЄС. А підписували зовсім інші документи. Не ратифіковували зовсім інші угоди. Тобто Франція відразу, коли тільки почалася ця вдертя Росії в Україну, коли почав 25-24 лютого, одразу всі погляди були переглянуті. Україна встояла, був звільнений керівник розвідки французької, розвідки. Ніхто більше не зреагував. Всі казали, що ніякого, крім американців, всі європейські країни казали, що ні, нічого не буде, ніхто нікуди не влізе, росіяни не захочуть, Кремлю не вигідно, Путін не дурак, виявився і дурак, і вигідно, і єдиним, хто на це зреагував, був Макрон, який звільнив дуже авторитетну, поважну людину, просто вигнав. Він не попросив його піти в відставку, просто йому відтяли всі соціальні виплати. Це було, ну, не його не посадили у в'язницю, але дуже близько до цього. Тому реакція була відповідна. І Макрон одразу почав розглядати Україну як складову частину європейської безпеки. Тому змінилася вже тепер і зовнішня позиція Франції. Вона почала артикулюватися. Було запрошено французькою стороною міністрів закордонних справ трьох балтійських держав. Вчора була зустріч, де вони вшли, стали разом, взяли за руки, сказали, що Україна має бути в НАТО як найскоріше. Ну, ми ж чудово розуміємо, яка позиція балтійських держав. І Франція продемонструвала, що ми маємо таку ж саму позицію. Продиктована вона цим, ця позиція тим, що Україна розглядається як посилювач майбутньої європейської безпеки. Так, автономної. Ну, бо що таке автономна безпека? Автономна безпека – це коли Європа сама себе захищає доти, доки не підключиться потужний союзник Європейського Союзу, європейської частини НАТО, Сполучені Штати. А не дати себе окупувати, заходити, і потім прийдуть Штати через 5 років на звільнення. Тобто така була раніше концепція. Макрон, переконуючи в першу чергу Південь, на кого має вплив Франція, на Іспанію, на Італію, Грецію, і входячи в розбіжність з Німеччиною, бо Шольц, Німеччина, ні, не підтримують його ініціативи про надання прискореного членства Україні. Тут це, до речі, одне з перших питань, у якому Німеччина і Франція розходяться з погляді на безпеку Європейського Союзу. В економічних там завжди були розходження, але на погляді на безпеку – це перше питання, на якому вони розійшлися. Ви знаєте, пане Андрію, одна справа – декларувати такі от абсолютно красиві гасла, що це те, що загрожує європейській безпеці, а інша справа – те, що, власне, щось робити для цього. І от у мене, наприклад, запитання, чому така потужня, одна з провідних країн Європи, держава як Франція, вона в питання надання допомоги військової для України, вона вкладається набагато менше, ніж та сама Данія чи Норвегія. Чи Німеччина, Нідерланди, так, згоден, це продиктовано в першу чергу з тим, що я сказав перед тим. Величезні скорочення, ну, треба розуміти, що перед Макроном був соціалістичний уряд, тобто Олан був соціалістом, і соціалістична влада тодішня вважала, що ніяких ворогів не існує, і Росія там не дали, до речі, треба пам'ятати, що навіть, що президент Олан при всьому тому не дав Містралі, два вже зроблених Францією десантних човни, кораблі для Росії, і ще два проекти. Тобто зараз ми на даний момент, Росія мала би 4 надпотужних і неуразливих для французької, підкреслюю, зброї, човни величезних та десантних. Цього не сталося, але тим не менше, сталося інше. Скоротилося усе виробництво, скоротилось фінансування армії. Все, що можна було на той момент утилізувати, продати, віддати, скинути з балансу чи з бюджету, все було зроблено. Тому Франція зараз паралельно з допомогою Україні, вона забезпечує власні ці прогалини, власні вирви, які були утворені в безпековому комплексі. Практично всі державні бюджетні кошти йдуть на це. Те, що ще друга існує історія,
французи не люблять і не хочуть, тому що різне є прочитання підтримки зброї України у Франції. Не треба забувати, що можемо нагадати, що в французькому парламенті крайні сили, праві і ліві, є палкими противниками підтримки України зброєю, а вони мають практично половину голосів у нижній палаті парламенту Франції в національних зборах. Тому багато речей робляться негласно. І не може Франція на них наголосити, на відміну від того, що проголошено там негайне надання Україні там членство в НАТО і в ЄС, і таке інше. Тобто це, власне, ті політичні гасла можна, а оголошувати про пакети зброї, як це робить Німеччина, французи не можуть. Тому що надто слабкою, ну, зараз при владі уряд меншості, тому тут така дуже складна моторика інформаційних повідомлень. Найкраще дивитися за українськими військовими блогерами, які з подивом дуже часто знаходять ту французьку зброю, яка ніколи Україні не офіційно не надавалася. І так буде йти в подальшому, тому що це одна частина справи. Друга частина справи, ну, все-таки тиск властиво французів з їхніми леклерками змусив Сполучені Штати відреагувати і погодитись на надання Україні Абрамсів. Тиск Парижу на Сполучені Штати, що, ну, будь ласка, ми вам в Україні дамо міражі 2000, ми їх і так списуємо, у нас їх там, їх випустили не так багато, як 4600 F-16, випустили міражі всього лише там коло 700, ну, ми можемо цих 300, які ми маємо, передати Україні, просто треба підготуватися, ми не маємо червоних ліній, у Франції відсутні червоні лінії. І це була, після цієї заяви одразу змінилася риторика Вашингтону з приводу надання Україні F-16. Тому Франція діє в інакший спосіб, той, який є максимально комфортним в цих умовах для французької влади. Бо, наголошу, уряд меншості, він завжди дуже компромісний у багатьох чутливих питаннях. Надання зброї Україні, Франції, на жаль, надалі є чутливим питанням. Зрозуміло, хоча, ну, розумію, що дуже складно надавати зброю в тих об'ємах, яких би, напевно, що, можливо, припускаю, Макрону хотілося би. Я дуже вірю в те, що зміни в його... І плюс, я до цього ще додам, плюс тут активність треба проявити. Я розумію, що це всі наші активності українські зумовлені зосередження на фронті, але я думаю, що, можливо, цей новий керівник Укроборонпрому налагодить стосунки із французькою оборонкою, тому що Франція потребує співпраці. Вони мають величезні можливості. Французький автопром, автопром також, оборонпром дуже потужний. І залучити його до спільних проєктів вартує. І вартує утворити конкуренцію Rheinmetall, тобто німцям, і Сполученим Штатам. Тобто Україні це буде вигідно з тим, щоб за менші кошти отримати більше можливості, більше технологій і глибшу співпрацю. До цього французи готові абсолютно. А скажіть, будь ласка, от таке слово сполучення, як в тому війни, чи відчуваєте ви її, таке явище не тільки у Франції, а в Європі загалом ви ж бачите там телевізійні канали? Що саме, я не почув, в тому? Втома від війни в Україні. От є таке поняття. Втома від війни в Україні. Ні, насправді, Франція цього не відчувається. То, що я бачу з німецьких джерел, німецьких одним оком там підглядаю, цього не відчутно також. Немає втоми, чому? Тому що процес, знаєте, розчарування і зачарування. Не було такого зачарування, що вау, як в Штатах, зразу там 96% всі за Україну, негайно треба все дати, передати, допомогти, кинулись. І потім пішов спад, і коли вже там 55% підтримує Україну, всі вважають, да, це провал Сполучених Штатів, що робити, треба рятувати, впливати. Не було цього у Франції. Тут був дуже-дуже-дуже помало ріст і відсутність падіння. Тобто іде ріст, але падіння відсутнє. Чому? Тому що властиво європейці діяли в інакший спосіб. Більше наголошувалося на гуманітарні проблеми, більше наголошувалося на горі, ніж на перемогах і успіхах українських збройних сил. Більше наголошувалося на тому, що страждання треба зупинити, а зупинка, можливо, тільки в один спосіб. В той спосіб, який назвала Україна, бо вона є жертвою агресії. І це все дуже... А от фактор, я не знаю, чи є у вас в ваших там засобах масової інформації повідомлення про ризик застосування Росією ядерної зброї. Як це
яке враження справляє на людей? Ну, дивіться, якщо взяти ЗМІ, засоби масової інформації, то вони завжди висловлюють дві думки. Думка тих, що кажуть, що так, так, Росія застосує, а інші кажуть, ні, це майже неможливо. Тут завжди треба подивитися. Про застосує, кажуть, всі люди, які не пов'язані з військом, з безпекою, це тільки політичні експерти, які оглядають події в Росії, Центральній Європі. З боку тих, що кажуть, що не застосують, сидять військові, генерали, заслужені люди, які пройшли підтвердження своїх кваліфікацій бойовими успішними діями і розвитком тих напрямків в армії, якими вони займалися. Тобто авторитет у них в першу чергу в цих безпекових колах є беззаперечним. Тому формування цих, тобто двох точок зору відбувається, ну, скажімо, з величезною перевагою тих, які з великою недовірою ставляться до ймовірності застосування Росією ядерної зброї. Ну, мається на увазі тактичної ядерної зброї. Але тим не менше, ті ж самі французи, які є ядерною державою, стверджують, що тактична ядерна зброя, навіть якщо вона буде застосована, вона не зупинить Збройні сили України, вона не зупинить Україну, але змусить реагувати Захід. Тому, в принципі, якщо на це наважиться Путін, то це наближить саме його кінець, а не кінець України чи війни в Україні. Тому ця концепція тут домінує, попри всі можливі і неможливі залучення, я ще раз кажу, двох різних точок зору, домінує властиво та, що застосування є малоймовірне. Друге, не менш важливим є також те, що відповідь, тобто Франція, каже, що ми не будемо ніколи застосовувати у відповідь тактичну ядерну зброю проти Росії, навіть якщо вона десь застосує. Але ми наполягаємо на такій відповіді конвенційною зброєю, не ядерною, щоб Росія зупинилася у цій війні. Тобто зупинити Росію. Це концепція французів. Тобто тут країни з ядерним, хай невеликим, але достатньо потужним потенціалом. Тому тут ця точка зору не є впливовою. Значно гірша ситуація в Німеччині. Чому? Тому що це ще й одна історія, а друга Франція ядерна країна. Це практично 9 з 10 кВт енергії, видобутих у Франції, належить ядерній енергетиці. Тому це ядерна країна. Буде вона інвестувати ще більші кошти для того, щоб стати незалежною країною від усіх зовнішніх енергоносіїв, а забезпечувати свою життєдіяльність енергетичну через збільшення кількості ядерних електростанцій. Макрон оголосив після першого візиту до Путіна. Він тільки з'їздив до нього, сказав, ми вкладаємо 150 мільярдів зараз у розвиток нових ядерних технологій для будівництва атомних електростанцій і 150 мільярдів через 3 роки. Все. Це питання вже вирішено. Тому тут немає страху. Тут якби ядерні технології поруч з нами. В Німеччині, яка є палким противником, і негатором ядерної енергетики, закрила останню ядерну електростанцію і палить вугіллям попри всі свої екологічні, скажімо, декларації. Там більший страх і там більші проблеми. І властиво німецькі ЗМІ, вони в Європі створюють, достатньо потужні, створюють оцей от страх того, що ну як це кінець світу, якщо застосують, і то треба зупиняти, яким чином реагувати, таким чином. Тобто паніка, ну скажімо так, не паніка, а тривога йде з Берліну, не з Парижу. Чого ви чекаєте від липневого саміту у Вільнюсі? Чи слід там чекати членства в НАТО? Членство в НАТО в воюючій країні ніхто не надасть. Ви ж розумієте, що надати членство в НАТО країні – ні. Це інший статус. Major, його чекати не варто. Я думаю, що станеться. Перше, буде викинуто ПДЧ, тобто сказати, все, ніякого ПДЧ Україні не треба. Україна достатньо пройшла всі випробування, паралельні процеси мають відбуватися, тобто має бути контроль за дотриманням боротьби з корупцією, відбиванням грошей і так далі. Все те, що відбувається на шляху до Європейського Союзу. Тобто ми, кажемо, прилучаємо НАТО до скажімо, євросоюзного шляху України. Контроль буде відбуватися просто спільний. І от доходить вона до обговорення членства в ЄС, одразу ж паралельно відбувається обговорення членства в НАТО. Але обговорення в членство в НАТО буде відбуватися за всіма параметрами, крім голосування в парламентах, бо голосування буде відбуватися тоді, коли, скажімо так, припиниться війна. Ну, ми всі розуміємо, що війна припиниться тоді, коли російські війська будуть викинуті, російські загарбники будуть викинуті за межі кордонів 91-го року.
І от так, так приблизно в таких формулюваннях, може трошки заплутаніших і м'якших, буде резолюція Вільнюсського саміту. Недаремно Франція запросила трьох балтійських міністрів закордонних справ з найяскравішою позицією, з тим, щоб продемонструвати своїм партнерам, в першу чергу, партнерам, які дуже сильно сумніваються, це Греція. Бо ми не говоримо про Угорщину, яка буде проти, і Туреччину, яка не голосує за Швецію, щоб зберегти стосунки з Російською Федерацією, з Путіним особисто. Тому що Туреччина, попри всі декларації про якихось там терористів, їхніх там міфічних, вона хоче не дозволити у вигоді для Росії закрити для Росії Балтійське море. Бо коли Швеція стає членом НАТО, все, Балтійське море для Росії зачиняється. Великий такий замок на ці балтійські двері з написом НАТО буде, і ключі в Росії ніхто не дасть. Це сильний удар, і цього удару хоче уникнути з вигодою для власної країни Ердоган. Ну і тут, звичайно, завжди знаходиться якийсь Орбан, який також це буде підтримувати для того, щоб свої невеликі дешевти з Москвою продовжити. Ось тут не буде проблем з рештою країни. Впевнений, Сполучені Штати, попри всі, що сказав Байден. Ну давайте пригадаємо, що сказав Байден і що не сподобалось. Ми не можемо спростити шлях України в НАТО, корупція має бути подолана. Ні, ну а хто вірить, що скаже НАТО, та давайте будьте корупціонерами, відмивайте гроші, але в НАТО, щоб ви вступили. Це для нас дуже важливо. Ні, цей час вже для НАТО минув, так прийняли тільки Туреччину. Туреччина не хотіла ставати членом НАТО, вона була не готова стати членом цивілізованого світу на той момент, але в силу необхідності забезпечення безпеки південного флангу НАТО Туреччина була прийнята. І от з такими ж самими формулюваннями буде прийнята до НАТО України після того, як, я ще раз кажу, припиниться гостра фаза війни. Ну, називаємо це таким чином. Хоча я палкий противник замороження конфлікту заради членства в НАТО. Ні, це не вихід, це тільки відтермінування подальшої війни і, можливо, навіть світової, тому і тяжчою, ніж зараз є, тому треба спільними зусиллями викинути за межі кордону плюс там 30, я би навіть казав, там більше, можливо, 50-кілометрову демілітаризовану зону від кордону України на терені Росії і Білорусі. Ні, тоді можна буде вже говорити про негайне голосу, тобто початок обговорення в національних парламентах. Я думаю, що ми отримаємо скорочення шляху вступу України в НАТО, так само, як ми отримали шлях вступу до ЄС на тих самих умовах. Ось просто запаралелять ці два шляхи. Коли ви щойно назвали там Угорщину, з нею все зрозуміло, це традиційна країна, яка за будь-якої можливості перше вона вставляє палки в колеса Україні на її шляху там до НАТО, до ЄС. А от чи правда, що чи не найбільшим гальмом нашого вступу до НАТО серед цих країн називають саме Сполучені Штати Америки через те, що ця країна не готова віддавати своїх воїнів в Україну, вмирати за Україну? Ну, членство в НАТО автоматично не посилає воїнів воювати в Україну. Ясно, що Сполучені Штати, Вашингтон та всі решта, навіть країни Балтії, вони виступають за те, щоб скерувати спільний від всіх країн членів НАТО контингент військовий, це позиція балтійська відома, в Україну для того, щоб прискорити перемогу. Ну, військовий це не той, який буде стріляти, воювати на передовій, а це військовий, який буде забезпечувати інженерну, зв'язкову, ну, тобто всю так звану тилову запільну специфіку Збройних сил. Бо це краще ремонтні бригади, обслуговування літаків, інженерів навчити завжди тяжче, ніж пілотів і так далі. Тобто це існує. Але тим не менше, промова про вояків ніколи не йшла. І, скажімо так, зупинка палкої підтримки словами членства України в НАТО з боку Держдепу і Вашингтону зупинилася в першу чергу через те, що вибори. Це головна причина, це єдина, я вважаю, єдина причина, тому що насправді виглядає таким чином, що протистояння між демократами, між демократичним кандидатом, думаю, це буде Байден, і республіканцями невідомо, хто це буде. Буде дуже складним. Навіть якщо це буде не Трамп, а хтось інший з його ж крила, то протистояння буде дуже і дуже непростим для подальшого розвитку стосунків між Україною
і Сполученими Штатами. Тому тут я би не дуже звертав увагу на слова, які були сказані президентом Байденом. І, тобто, так, на них треба звертати увагу, але їх треба правильно розуміти. Не боявся цих слів, я би так висловив би таким чином. Не боятися тих слів, які сказав Байден. Вони справедливі, тому що корупційні, недемократичні країни, де не забезпечено європейське право на рівність доступу кожного до засобів отримання прибутку, а воно тільки різниця належністю до влади, те, що розуміється під глобальним словом корупція. Ось тут цього боятися не вартує, тому що це не є зміна позиції Сполучених Штатів. Це зміна тільки напрямку зусиль, які Сполучені Штати будуть здійснювати. Тобто не окремими шляхами, коротшими, довшими, а спільним коротким шляхом буде йти Україна і в ЄС, і в НАТО. А от була там, можливо, тиждень тому інформація про те, що якщо піде все за найгіршим сценарієм, то деякі країни НАТО будуть готові самостійно вирішувати, чи вводити їм свої контингенти військових до України. Як ви сприймаєте цю інформацію? І хто міг бути в першу чергу такими країнами? Я абсолютно, як я вже казав, це зрозуміло. Це які країни? Це країни Балтії, Польща, Чехія долучилися до цих слів, але це не буде знов-таки, не потрібно уявляти, що це буде як, не знаю, там в Першій світовій війні чи в Другій світовій війні, коли були армії, висаджуються, парашути, штурмуються берег Франції і розбиваються німецькі війська. Ні, такого не буде. Коли говорять всіх тих, хто говорить, і всі ті, хто закликають до введення військового контингенту, то цей військовий контингент буде торкатися в першу і, я би сказав, виключну чергу, це технічної частини. Тому що надто тривалий процес навчання техперсоналу, і плюс велика кількість буде відтягнута боєздатних українських вояків на виконання технічних робіт, які можуть виконати робітники з Польщі, Латвії, Естонії, Литви, які добре навчені, які пройшли дуже добрий вишкіл саме в НАТО, саме з тою технікою, якою Україна зараз володіє. Україна володіє не одною модифікацією і броньованих авт, і броньованих авт піхоти, і танків. Тобто цей перелік ми не будемо робити, чудово розуміємо. І в першу чергу це одна частина вже існуюча, а друга частина це торкається авіації. Бо наявність таких військово-технічних сил, військово-технічного контингенту дозволить Україні брати будь-які. Хочемо міражі, взяли міражі. Дають міражі, все, ми їх хочемо. Дають F-16, так, ми давно їх хочемо і беремо. Дають тайфуни, не дають, але можуть дати. Тобто тут вже не буде обмеження того, що немає технічної можливості, підготовки і таке інше. Все є тоді, бо туди приїдуть саме військові фахівці, військові техперсонал, які будуть обслуговувати саме цю модель літаків. Це про це ведеться дискусія і в Польщі, і в країнах Балтії. Те, що я чув на зустрічі міністрів закордонних справ чотирьохсторонніх зустрічей в Госпоріжі, це властиво до цього зводиться ініціатива. І так це треба сприймати і не налаштовувати себе на те, що сюди хтось хоче ввести війська, які разом пліч-о-пліч будуть з українськими вояками воювати там. Україна потребує в першу чергу зараз технічної підтримки. Поки що немає невідчутний брак вояків, і відчутним надалі є брак технічного вирівняння сторін Росії, російської армії і української. От коли відбудеться технічне вирівняння, ну то перевага буде абсолютно, тут не треба жодних союзницьких частин. Я думаю, що Україна впорається власними силами. Знаєте, як так жартують в Україні, що не нам потрібно НАТО. Ми, українці, зараз в більшій мірі потрібні НАТО, тому що у нас дуже сильні бійці, добре навчені і мають унікальні... Це не жарт, не треба з цим жартувати, бо це чиста правда. Це тому змінилася риторика Макрона, чому публічно, чому те, що говорилося кулуарно, було оголошено публічно.
власне, через те, що відбулося суспільне, не політичне, не елітне, а суспільне розуміння того, що українська армія – це дуже сильна армія, що зброї Україні було надано стільки, що вона її всю освоїла, інтегрувала, імплементувала у свої військові, в свою військову структуру, що належність її до системи європейської безпеки, навіть просто не до системи європейської безпеки, є неймовірним посиленням саме цієї системи європейської безпеки, НАТО в першу чергу. Пане Андрію, на вашу думку, чи можливість існує колись у майбутньому нормальних добросусідських стосунків між Україною та Росією, на вашу думку? Колись тяжко сказати, щоб, по-перше, зараз з нинішньої перспективи все ще виглядає можливо. Бо знаєте, коли настає момент розуміння глибини провалля, яке ділить, тоді, коли зупиняється постачання адреналіну до крові, коли зупиняється війна, коли відбувається перемога, коли відбувається чесний, наголошую, чесний перелік втрат, то, що Україна зазнала. Не той ж, який там, тут, подивимося, а коли приходить розуміння. Колись Маннергейм написав дуже добрі слова, що він для того, щоб розуміти жертву і ціну перемоги, він постійно ходить на цвинтар, де було поховано 52 тисячі фінських воїнів. Це з 4 мільйонного народу. 3,8 мільйона. 52 тисячі. Це розуміння величі перемоги. Тобто він так це формулював. От і неможливості з ворогом вести іншого діалогу, ніж той, який був проведений. Так? Це також формулювалося. Завуальована інформація про те, що ніколи не буде нормальних стосунків. Хоча почалися, торгівля, все було, але ви бачите, як тільки щось, одразу що зробила Фінляндія, вступила в НАТО, і тепер здійснилася та мрія, яка у них була 60 років тому. Тому я не думаю, що особливо після української перемоги, що імовірно швидке унормування стосунків. Бо Росія має відповісти, я ще казав, контрибуція, суди, моральна відповідальність має відбутися в Росії для того, щоб почати формувати нові стосунки. Якщо я вірю і в контрибуцію, сплатить Росія, стягнуть, в різний спосіб є можливість це зробити. В суд вірю, не всіх засудять, не всіх в Росії видадуть, не все там відбудеться гладко. Але найменше я вірю в те, що росіяни і Росія нинішня, завтрашня невідомо, покоління міняються, але Росія нинішнього покоління здатна на понесення моральної відповідальності за вчинений злочин. Не думаю, що хтось десь в Росії в колах будь-яких еліт до цього готовий. Я ж не кажу про середньостатистичне суспільство, яке готове понести персонально, як німці понесли персональну відповідальність за всі злочини Третього рейху, до якого дуже часто значна частина з них не мала стосунку, але їхнє мовчання, їхнє нічого не роблення, це також було не злочином, ні, але це було елементом моральної відповідальності. І цю моральну відповідальність вони понесли. Не вірю, що росіяни на це покоління здатні. Наступне, за кілька поколінь, я думаю, за 2-3, так, цей процес можливо буде розпочати. Хоча для України в даній ситуації не важливо, щоб перемога, контрибуція економічна, відповідальність і безпека кордонів. Стосунки – це мені здається, останніша справа в майбутньому, найближчому майбутньому в Україні після перемоги.